Я любові горить, допоки дух їх не дотлів. Афганістан, ти проклятий батьками всіх тих синів, котрих ти вербував, бо їх серця скривавлені ножами, у кожну мить, як воїн, помирав. За що боролися? Що там здобували? Добробут? Волю? Боже, це ж вуаль, прокляті битви, що життя ламали, несли собі лиш сльози і печаль. Афганські гори, кров'ю ви омиті, тих юних тіл, що гинули в бою, і ви пекельні, горем оповиті, а мертвим душам місце у раю.